Дорогий наш владика, блаженніший Онуфрій, ми дуже раді за те, що у нас є такий пастир. Ми вас вітаємо з вашим таким днем, чернівецька група, яка приїхала. Благодаримо Бога, що Бог сподобав нас приїхати і дозволив вас привітати такими скромними подарунками і буковинськими ковачами, владика. Прошу вашого благословення на нашу групу, на цих всіх. Це вам дуже владика. Thank you.
Христа, і люби Бога і Отця, і причастя Святого Духа, буди со всеми вами.